Збирають кошти, закуповують автівки з Європи та привозять до України. Потім тут ремонтують та відправляють на фронт. Вже близько за 600 днів війни волонтери, підприємці та військові налагодили чіткий механізм забезпечення наших захисників автомобілями. Ми з перших днів війни створили фонд «Жовта допомога» і співпрацюємо з Валявським фондом «Допоможи Україні сьогодні» і з Валявським рухом опору дуже плідно співпрацюємо. З перших днів просто шукали гуманітарку для Харківської області, допомагали евакувати людей. Після того почали вже займатися дронами, машинами. І в мене багато друзів в Британії. І от в Британії ми зараз шукаємо такі машини, бо там вони дешеві, вони дуже якісні, вони обслужені. Невеликі пробіги і там подвійна корозійна обробка. Дуже якісні машини йдуть. Пан Денис – приватний підприємець, що приїхав до Закарпаття з Харкова. Після початку війни, окрім бізнесу, почав завозити до країни транспортні засоби. Більш 70 машин точно ми вже переправили на Україну. Якщо перші машини ми всі збирали гроші в Україні, то зараз і люди виснажені, і бізнес дуже важко себе почуває. Саме питання зібрати гроші на машини, бо все вже налагоджено. Автівки доставляють з Німеччини, Британії та інших країн. Потім транспортні засоби потрапляють у майстерню, де автомобілі оглядають механіки та усувають несправності. Як вибирати логістика, як ремонтувати, красити, фарбувати, ну вже досить велике. Ми вже рік цим, більше року цим займаємось, і тут вже в нас все налагоджено на Бандеромобілі. Бо Бандеромобілі, вони все ж таки іноземці, ну, розуміють так, що як це зброя. І на зброю це вже державні справи. Понад 100 автівок вже пройшли через майстерню у Сваляві. Працюють майже щодня, адже працівники чітко усвідомлюють, що транспортні засоби вкрай необхідні військовослужбовцям для виконання бойових завдань. Балу – військовослужбовець. Під час захисту нашої країни отримав поранення. На фронті був водієм, а зараз у тилу обслуговує транспортні засоби, що поїдуть на схід до його побратимів. Що в обов'язки входить? Перегнати машину, отремонтувати, загнати її на фронт. Транспорт і засіб там на фронті. В молодості працював в автобусному парку з слесарем. То у вас вже був досвід. Так точно. Розповідає, найбільше проблем зазвичай з ходовою частиною автомобілів. Ні палатки в основному, тормозні система, сцеплення. Ну, вроді, типу, кажеться мелочовка, але все одно треба приложити руки свої. Транспортні засоби, тому що я ж тільки що говорив, що засоби зриваються. Розстрілюють їх нехороші наші люди, які вороги наші. Ну, тому тобто, люди, якщо можна, допомагають нам. Це ви лише позашляховики ремонтуєте чи якісь? Більші. І фури, і за спиною, то, що стоїть зараз, грузовичок небольшой. Самосвали. Окрім ремонтних робіт, зараз волонтерами та небайдужими українцями команда працює над швидким забезпеченням транспортними засобами наших захисників.